До нас прийшли досвідчені люди, які мають дніпровський дух в першу чергу. І це, мабуть, основне. На сьогоднішній день нашій молоді дуже перспективній, але якій прийдеться зараз за короткий час зростати. Можливо, вони цей шлях проходили ще там рік, два, три, а на сьогоднішній день вони з'явилися в вищій лізі. І в нас, якщо звернути увагу, у нас ті футболісти, які мають досвід виступів в вищій лізі, ну буквально 5 кандидатами або 5 футболістами ми обмежуємося. Завдяки тим, що прийшли, вони повинні підсилити, вони повинні стати тим, знаєте, таким місточком, який буде передавати досвід той дніпровський, який був, наприклад, той же Сандро Кабахідзе, він одна з наших легенд. Оцей перехід, передача досвіду досить важливий зараз, щоб ми не загубилися в вищій лізі. Для того, щоб ми не стали черговою там якоюсь черговим статистом для Динамо і Шахтаря. Я все ж таки бачу нашу команду, та, що буде змагатися і Шахтарем, і з Динамо. У нас все попереду. А цей сезон повинен бути таким сезон розгону. Набратись досвіду, закалитись, тому що багато ігор буде через не можу. Ми вже стикалися з тим, як ми проходили першу лігу, коли в нас на лаві запасних практично не було кому виходити. І це також б'є. Вища ліга, вона буде більш напружена, більш швидкою і навіть, можливо, швидкоплинною. Плюс ще кубок. Тому я скажу, що на сьогоднішній день ми скомпонували більш-менш такий нормальний, приємний, можна так сказати, для склад, який здатний виконувати завдання. І саме основне для мене завдання, щоб ми все ж таки ставили перед собою завдання про першу шістку. Не про те, щоб втриматися. І про це була розмова із тренером. І цей рік розгону, рік закалу, рік становлення. І я знаю, що от на сьогоднішній день от ми починаємо там наш рух в вищій лізі, це якраз буде рік великої команди, початку зародження, народження великої команди. Той, хто дивиться футбол, він може чітко зрозуміти, що якраз тренерський штаб Михайленко, він навчає і робить малюнок гри такий, який є сенс піти подивитися. Це можна дивитися, звичайно, і поїхати в Англію, в прем'єр-лігу, можливо, подивитися, як грає Аякс або Барселона. Але давайте так, у нас є самородок, тренер, який це прививає нашим українським футболістам. І я скажу, що заради цього можна йти і дивитись. Дніпровська школа, вона від Михайленка не втратила, вона додала, знаєте, таких дуже таких яскравих фарб. Ми все побачимо. От я не дарма говорив, ми сьогодні з Дмитром Станіславовичем, якщо ви звернули увагу, ще раз підтвердили одну формулу – 5 плюс 5. За 10 років ми повинні отримати всі титули. І ми йдемо до цього. Оце наше довгострокове завдання. Ми з тренером забились, сфотографували, це зафіксували. У нас на плівці є все, слава Богу. А, як кажуть, архіви не горять. Ми пройшли досить тільки короткий шлях. Ну, успіхи то є. Йдемо разом. Це я і говорив, і буду повторювати. Для мене Дмитро Станіславович – це тренер мого життя. І я знаю, що основні, і точніше, перві перемоги ми отримаємо з ним разом.